Мы там ехали к Красному и офигевали от этого. 17 танков, около 32 БМП и около 30 разных бронированной техники. Ми говоримо лише про відведення Збройних сил безпосередньо з населеного пункту Широкіна, але скрізь і в Бердянському, і на господствуючих висотах ми залишаємо наші підрозділи і ні на які провокації ми не піддамося. Широкине знову хочуть здати. Такі чутки регулярно з'являються, щойно військове командування запровадить якесь нововведення. Або знову у Мінську почнуть про щось домовлятися. Це вже якась тенденція. Так, демілітаризація чи ротація? Щось незрозуміло. На самом деле, ніякого виводу із Широкіна військ українських поки не було. Была ротация, то есть добровольческие батальоны заменили подразделение морской пехоты. Что там взагалі відбувається? И с чем пов'язане таке повне перезавантаження військ у Широкиному? И чого від цього очікувати? Відповіді на ці питання у Києві знайти важко. Тож люстратор знову вирушає на передову. Я не такой военный стратег, но Широкіно, ми, українські воєнні, відбили з великими потерями, клінчувалися з цими негодяями буквально вот до кінця июня місяця. Тобто для нас цей рубеж он такой уже став в більшій степені даже не каким-то фізичним, не каким-то матеріальним населеним пунктом, а именно каким-то рубежом таким более моральним. Це планова ротація, яка необхідна для того, щоб батальйони відновили свою боєздатність. Вони кілька місяців тримали оборону, зараз мають відпочити. У секторі М нам дали чітко зрозуміти – добровольці на передову не повернуться. За законодавством і за рішеннями Ради національної безпеки України, першу лінію оборони мають займати Збройні сили України. На другій лінії мають перебувати підрозділи Національної гвардії і МВС. Широкине із прилеглими територіями – плацдарм зі своїми нюансами. Добровольці місяцями вибудовували тактику та стратегію боротьби з ворогом. І тепер їх вивели. Завели морську піхоту. І справа не в тому, хто кращий. За логікою речей, мала би бути передача справ. Обмін досвідом роботи на специфічній території. Він був? Обмін опитом в кратчайші строки состоявся, тому що рішення, о сроках я не можу обсуждати, да, це не моя компетенція. Люстратор дізнався, дуже цікаву інформацію. Наші джерела в секторі М повідомили справжню причину такої блискавичної передачі досвіду. Мовляв, генерали бояться, аби чорні берети не перейняли в добровольців таку собі любов до самодіяльності і надмірної та відкритої критики керівництва. Прикази, звісно, різні бувають. Но обидно, что когда приказы бывают преступными, можно приказчиков не наказать. Чаще всего это просто идиотизм. Это просто несоответствие занимаемой должности. Просто неумение что-то делать. За словами донбасівця Некрасова, піхотинці швидко пристріляються. Але спочатку буде дуже важко. Зараз вони самотужки вивчають територію, шукають слабкі місця в обороні. Виявляють шпарини, звідки постійно заходять диверсійні групи. У Донбасі не радять розраховувати, що по той бік воюють чесно. А головне – не покладати надії на командування. Два часа по нам довбили. Тяжелим вооруженням, запрещеним Мінським договоренностям. Реакції з наших сторон ніякої. Нас накривала крупнокаліберна артилерія. Тобто самоходні артилерійські установки, 120-й міномет, це як мінімум. Скажу чесно, що у нас такого оружия там на тому рубежі не було. Тобто нам відповідати було нічого. Поуточнюємо. Не було озброєння для адекватної відповіді. Менші калібри були. А судячи з останніх планів Генштабу, піхотинців хочуть залишити мало не з одними автоматами. Упродовж 10 діб ми маємо вивести на визначені дистанції озброєння, яке є калібром менше ніж 100 мм, а також танки.
щоб забезпечити безпеку тих військовослужбовців, які залишаються на своїх позиціях. Скажу так, люстратор був на передовій у Широкиному не один раз. Ми бачили ті танки, які хочуть відвести. І хоча, за словами військових, вони постійно ламалися, все одно поруч із ними бійцям набагато спокійніше. Більше того, за словами командира батальйону «Донбас», військове керівництво як не чуло їх, так і зараз ніби навмисно не хоче чути фактів. І те, що вони планують, може зіграти на руку сепаратистам. По останнім даним, які ми дивилися, обльот території противника за 31 числа, тільки в безіменному знаходиться 17 танків, около 32 БМП. І около 30 різних бронірованих технік. Машини зв'язку. В районі вітряків під маскировочними сітками стоять артилерія крупнокаліберна. Крім цього, боєць із позивним «Некрасов» повідав люстратору, що незадовго до виведення його підрозділу вони виявили декілька свіжих так званих «схронів». Це прямо вказує, що бойовики не полишають намірів зайняти Широкине. Не особо не хочуть відходити далеко, може самі то відійшли, але такий резерв собі залишили, боєкомплект на случай підходу. Відведення озброєння калібром менш ніж 100 мм – не остання новація від військового командування. Генерал-майор Олександр Розмазнін ошелешує наступною заявою. Ви тільки послухайте. Згідно домовленості, там буде сумісно працювати міліцейські підрозділи – український і ОРДО, окремі райони Донецької області. Іншими словами, планувалися спільні патрулі українських військових та представників терористичних організацій ДНР. Як вам це? Пізніше цю ідею тихенько зам'яли, але осад лишився. Ті ж піхотинці дорогою до Широкиного уже уявляли таку собі співпрацю. Я читав там, ми там їхали красно і офігівали. Всі ці аргументи люстратор озвучив у штабі сектору М. Нас поспішили заспокоїти. У нових бійців є все. І досвід, і засоби для достойної оборони підступів до Маріуполя. Вони нормально екіпіровані, в них все є, і зброя, і амуніція, тепловізори, біноклі. Ми не сумніваємося в моральних і бойових качествах. Это сейчас уже потом, когда бучу подняли, им там теплики подвезли, что-то я там читал, уже прям с централизованно вооруженных сил выделили. Вот. Но когда на позицию приезжают ребята, у них на все Широкино там пару тепликов. Ну это преступление. Нельзя так делать. І ще одна важлива деталь. Добровольці, яких вивели з Широкиного, бояться, що за заявленою ротацією може критися злий план. Они не в меньшей степени патриоты, чем мы. Вопрос просто в другом, как они могут себя повести при получении приказа, допустим. Но, опять же, надо понимать, что этот приказ может последовать на отход из Широкина. Вопрос даже не в этом первом шаге, а во втором. Что будет за этим? Что последует за этим? Якими силами ми розполагаємо. А що буде тоді, ми вже чули. Коли вперше на передовій заговорили про імовірну демілітаризацію – виведення військових із Широкиного. Ми навіть були відійти, кинути Бердянська і відійти від Широкина на якусь частину території. А куди відходити? Там далі Маріуполь. Ну от, я теж об этом. Я тоже не понимаю. Вся восточна частина, вона б була, як от здесь ми бачимо, то, що здесь, це було б в Маріуполі. Це підстава, це повна підстава. Якщо ми відійдемо, відсюди відійдемо, все, у них вихід з моря свободен. Заходи в Маріуполь, як хочеш. Вони тоді будуть заводити свої війська в Маріуполь і будуть заходити нам ззаді. Широкине лежить на стратегічно важкій трасі, магістралі, окружено висотами, з яких, скажімо, удобно вести і наблюдення. І обстріли практично прямою наводкою Маріуполя. Особисто моя думка, що Маріуполь, скоріш за все, будуть намагатися брати. І, скоріш за все, він буде саме здаватися, а не братися. Військове керівництво просить вірити йому. Мовляв, все, що планується на горі, тільки заради безпеки та перемоги. Але за рік війни бійці до всього нового ставляться з підозрою. Многі у нас ще залишилися ребята, хто і Лавайськ пам'ятає, і Купальцево прийшли. Которым говорили, да вы подождите, в той школе еще чуть-чуть, сейчас там, сейчас сколько там к вам идет помощи, сейчас как-то денег пи***лей. Вот. Ну и все. Потом говорят, выходите по коридору, не переживайте. Не переживайте, совсем не договорились.
От, і ребята там розстрілювали, як в тірі. А відтак, сотні загиблих, безвісти зниклих, полонених. Ми все це пам'ятаємо. І поки там, у верхах, щось планують... Вони кілька місяців тримали оборону, зараз мають впочити. Тим часом добровольці, принаймні з Донбасу, пишуть колективні листи і просять повернути їх назад, у Широкине. Розуміють, є закони і накази, але, кажуть, запроваджувати щось потрібно послідовно, аби потім не мати гірких наслідків.